Слов'янську відкрили новий зал для спортивної гімнастики. Він знаходиться в центрі міста у будівлі «Укртелекому» на 4-му поверсі. Там будуть займатися гімнастикою хлопчики-вихованці дитячо-юнацької спортивної школи. Відкриття спеціалізованого залу – довгоочікувана подія. Реалізація цього проєкту розпочалася в січні цього року в рамках програми «Спорт для всіх». Из местного бюджета больше 700 тысяч было выделено на приобретение спортинвентаря. Заключен договор с Укртелекомом, продолжительный договор на аренду этого помещения. Ну, могу сказать, что, безусловно, несмотря на то, что это олимпийский вид спорта, делалось это все не для галочки, для того, чтобы больше набрать баллов в и получить как городу, да, развивающему спортивные виды спорта олимпийские, а именно для того, чтобы наше подрастающее поколение было здоровым, занималось спортом, привозила медалі з соревнований, прославляла себе і наш край. Новий зал розміром 220 метрів квадратних, дещо менший за стандартний, але, за словами Олександра Міщенко, у два рази більше, ніж той, в якому займаються дівчата в стінах дитячо-юнацької спортивної школи по вулиці Банковій. В цьому залі зробили косметичний ремонт та придбали необхідне обладнання. Те снаряды, которые здесь подходят, они исключительно для мужской гимнастики. У девочек свои снаряды. И то есть нужен был отдельный специализированный зал. Пустующий зал долгое время в Укртелекоме. Ну, думаю, правильно нашли ему применение. Депутаты пошли навстречу, поддержали, выделили деньги. Ну, вот, сделали косметический ремонт, закупили оборудование. Я думаю, с этого дня можно считать, что в Славянске возрождается спортивная гимнастика для юношей. В скором времени, надеемся, что уже будут первые результаты. Місто користуватиметься цим залом на правах оренди. Її ціна разом з комунальними витратами становитиме 200 тисяч гривень на 2019 рік. Серед бажаючих займатися гімнастикою близько 40 хлопчиків. Їх набір розпочали в вересні цього року. Думаю, в зв'язку з відкриттям такого шикарного залу буде гімнастика у нас в місті розвиватися. Все є для цього необхідне. Обладнання, все, в принципі, професіональне, тому підходить замечательно. Реалізація цього спортивного проєкту – результат спільної роботи влади та громади. Його реалізації допомагали тренери дитячо-юнацької школи та батьки-вихованців. Вони отримали подяки від міського голови. За словами міського керівництва, це зал – проміжний варіант. В подальшому планується відкриття повноцінних спортивних приміщень в колишньому дитячому садку по вулиці Шнурківській.